пішли. Я люблю тебе, Роман. Як тепер усе забути? Ми обрали неймовірні локації, і все розпочалося з того, що ми відзняли засніжені Карпати. Дуже нас цікава історія, власне, з головним героєм. Граю роль такого бізнесмена-митця, який живе в готелі, повертається до свого номера, де виявляє молоду симпатичну леді. І між ними зав'язується такий платонічний роман, інтрижка. Як тепер усе забути? Сказати стоп сльозам. Як тепер мені заснути? Я люблю тебе.